Чемпіонське звання виборювали Георгій Бущан, Ахмет Алізаков, Артем Бісєдін, Сергій Булеца, Микита Бурда, Максим Казаков, Іван Калюжний, Данило Гравець, Микита Кравченко, Богдан Лєднєв, Павло Лук'янчук, Дмитро Мандриченко, Володимир Махеньков, Богдан Михайліченко, Павло Ріховський, Олександр Осман, Зора Почегава, Назарій Русин, Ростислав Таранука, Вадим Солдатенко, Олександр Тимчик, Сергій Чоботенко, Микола Шапаренко, Володимир Шепетєв, Олексій Щезетун, Денис Янаков, Роман Яремчук, Віктор Циганков, Євген Смирний, Денис Попов та, звичайно ж, на чолі із головним тренером молодіжного складу Унаєм Ельгосою, його асистентами Ігорем Костюком та Глібом Пілатовим, із тренером воротарів Олександром Морозом, тренером у спідпідготовки Антоном Дяченко, лікарем Петром Марчуком, медичним персоналом Геннадієм Косом та Ярославом Островушко, перекладачем Андрієм Сіровцем та адміністратором команди Юрієм Нечаєвим. Вітаємо молодіжну команду «Динамо» із чемпіонством! Let's go.